чому так є на Закарпатті, а чому так не є, наприклад, на Галичині? Тут знову треба десь психологічно, менталітетно це зрозуміти. Я недавно зустрічався із своїм однокурсником, епіскопом Греко-католицької церкви Іринеєм Біликом. Він зараз канонік Базиліки Марії Великої. Та він, і там з ним були його супровід. Ми сиділи так, спілкувалися, і я їм просто наводив приклад, чому ви, навіть галичани, нас, закарпатців, не розумієте. Просто навіть такий простий приклад. Кажу, дивіться, чи ви історично ви знаєте, щоб русини воювали із своїми сусідами? Наприклад, з угорцями. Та ні. Хоча я вам скажу, я русин, я, наприклад, скажімо так, я живу мирно з горцями, а не всі, м'яко кажучи, не все це погоджу з деякими їхніми, як кажуть, поглядами. На нас, як на людей другого сорта, на нас, русинів, на людей другого сорта. А дивіться історію Галичини. Це як зовсім недавно В'ятрович написав книжку, це українсько-польська війна 1942-47 рік. Що була українсько-польська війна, але навіть цей самий екстремальний період, це Другої світової війни, тут на Закарпатті, нинішньому Закарпатті, не було зіткнень між угорцями і русинами. Це був деякий момент там Карпатська Україна, коли ті, хто з гвинтівкою ходили, їх просто це було. Але якщо брати Волинь, брати Львівську область, то там, як ми називаємо, Волинська різня, коли ОУН-УПА різали польські села, винищували, потім поляки винищували українські села, це було зіткнення. Такого у нас не було. Тобто, чому не було? Є два моменти. По-перше, 20 років періоду Словацької Республіки, навіть у всіх українських підручниках з історії, всюди синхронно пишеться, сама демократична держава, це була перша Чехословацька Республіка, яка дозволила розвивати то було біля 60 партій і тому подібне. Та як інколи задаю питання, і тому так і пішла в Чехословаччині, що партії, яких виростала Чехословаччина, які створила, вони потім нішу спиною всунули під час створення, а потім дали автономію, потім була Карпатська Україна. Маніпуляція історичними фактами, підігнати історію під що? Я знову не розумію, під що підганяється історія. Під якусь міфічну українську ідею. Питань нема, українська ідея має бути, але вона має об'єднувати всіх громадян України. Давно ми відзначали 30 років проведення референдуму. Я десь був учасником, ще молодий тоді науковець, бо з Волощуком Михайлом Ігоровичем були знайомі дуже давно. І я був учасником, коли формувалося питання про проведення місцевого референдуму. І він, людина, яка розумна, яка талановитий організатор, він то зумів зробити, каже, якщо ми це сьогодні не зробимо, то вже не зробимо ніколи. Навіть це не вдасться, кажуть, реалізувати потім на рівні держави, але це буде той маркер того, що незалежно від того, хто мадяри, русини, українці, як він казав, але це буде думка краян, закарпатців. І коли 78% проголосувало за самоурядну територію, то вже так з подачі Коровчука самоурядна територія, за автономію, суть не в терміну. І 92% за незалежність України, то про що це говорить? Які тут сепаратисти? Люди хочуть жити в славянській державі, в Україні. Всі хочуть жити, але хочуть жити так, як вони хочуть жити. Бо як мені недавно казав один мадяр, я не угорець, я закарпатський угорець. Він вже себе не ототожнює, підприємець, наприклад, угорський, який живе тут, працює на Закарпатті, із угорцями Угорщини. Хоч ті прикладають колосальні зусилля, Угорщина прикладає, фінансуючи, утримуючи, щоб вони себе відчували, як був угорцями. Але більшість активних угорців, вони розуміють, що вони вже тут, вони вже виросли тут, вони менталітет, наш менталітет, незалежно від того, хто ти, русин, українець, угорець, ми вже всі закарпатці. Да.
по менталітету. Ми, якби, ну, скажімо так, русини якби стали домінуючими в цьому питанні створення того добросусідського відношення сусід до сусіда. Краще рішити мирно питання, як ся вадити. Цікаво, я коли працював в районній адміністрації Мукачівського району, я займався угорським питанням, якщо так сказати. Керував відділ внутрішньої політики і практично знав директорів шкіл, угорських шкіл, вчителів багатьох, бував на уроках, спілкувався, общався. Тобто ніяких проблем з угорською інтелігенцією не було. Було лише одне питання. Дайте нам підручники, які б дозволяли угорців нормально вивчати українську мову. Бо ми, каже, я вчився у радянські часи в школі, та нам легко було російську викладати, бо підручники для угорців, російські підручники, викладання російської мови для угорських шкіл, вони були адаптовані до угорців. І фактично всі дуже добре, практично всі угорці говорили по-російськи. Знаєте, один цікавий момент, це, здається, що по пам'яті скажу, це було 2010 рік, ні, не 2007 рік, відкривали в Баркосові у середню угорську школу. Українську державну школу з угорської мови навчання. І на відкритті приїхав прем'єр-міністр Дорчині, це було на Старий Новий рік, і був Ющенко. Тоді Віктор Іванович Балога був керівником секретаріату президента. І от знаєте, так як Ющенко все запізнювався на 2 години, ми там мерзли, стояли, чекали. Коли мене стояв чиновник з Міністерства освіти, я не розумію, як може в Україні бути угорська школа. Якщо ми угорцям видаємо атестат зрілості, то ми зобов'язані їх і навчати вже в вищих навчальних закладах на угорській мові. Це думка, десь і така була думка. А якщо ми цього не робимо, то ми маємо адаптувати ці школи так, щоб діти спокійно могли виходити з цієї школи, знаючи українську мову. І це було, бо це кара буде по-державницьки, не так, як сьогодні робиться. Це був 2010 рік. А через 10 років ми прийняли закон про мову. Про що ми прийняли? Про мову, про яку? Українську мову. А яка це українська мова? Парадокс. Парадокс, знаєте в чому парадокс? Що юридичного поняття державної мови немає. І немає, є просто написано. Тобто вважається, що мова є українська, але її немає. Хто нормує мову? Хто отримав відповідний документ від держави на нормування норм? Їх немає. Не як філолог, а той, який користується комп'ютером, ми з вами користуємо, один цікавий річ. Маємо 1927 рік, коли вперше була нормована граматика української мови. 1927 рік. Тобто, коли Сталін дозволив, як то кажуть, не просто дозволив українську мову, а зобов'язав всіх чиновників знати українську мову. Цей період був такий. Чим він зв'язано до сьогоднішнього дня, я так і не розумію, але суть не в цьому. Ця норма, яка була близька, граматика до російської граматики, тобто знаючи граматику, з певною відхиленням, суть не в тому, але добре знаючи, будемо граматику російську, або добре знаючи граматику українську, спокійно можна було писати і так, що знав російську. По крайній мірі, я так це розумію. Тепер дивіться, там було скільки? Десь, здається, 6 винятків, які не вписувалися в правила. Тобто, сьогодні програмувати в комп'ютерні програми, писати на українській мові було легко. Зовсім недавно прийняли нові норми, де вже почали використовувати, як кажуть, галицькі діалекти. Вже більше 26 винятків. Вже не ефір, а вже етер, вже і так далі, і так далі. Програмісти мені кажуть, як ми тоді можемо створити нормальний перекладач з української мови навпаки, якщо є маса слів, які не вписуються в норму. Ви робите так, щоб Україну ізолювати